Вітаю, друзі, з вами програма «Майдан ТБ». Ми, як завжди, будемо підіймати найактуальніші теми, які стосуються нашої країни, світової політики. До нас в гості завітав громадський активіст Федір Милевський. Пане Федоре, я вас вітаю. Доброго дня, шановне товариство. Отже, вибори відбулися, такі вимучені, такі дещо такі нестандартні, так? Відлуння ще чути зараз, навіть 10 днів пройшло. Що скажете? Справа в тому, що ми ці вибори будемо вихаркувати, мабуть, не тільки неділю, можливо, рік, можливо, ще декілька років будемо вихаркувати. Тому що, як говорить президент, що ми отримали переформатування, перезавантаження влади, але, на превеликий жаль, в більшості прийшли ті самі обличчя, але під іншими брендами. Нема жодної політичної партії, яка була ідеологічною. Це політичні бренди. Блок Петра Порошенка – бренд, блок Юлії Тимошенко – бренд і інші бренди. На превеликий жаль. Тому що це недолуге законодавство, яке заплутало виборця дуже сильно, і воно принесло свої негативні корективи. Ми побачили, що дійсно те, що ми неодноразово в студії піднімали, на Майдан ТБ, що, щоб не було розчарування молоді після цього Майдану Гідності, Революції Гідності, але, на превеликий жаль, більшість молоді не пішла. І наше майбутнє, майбутнє наших дітей знову визначили люди, які старше покоління, яке активно ходить на вибори. Хоча, чесно кажучи, проїхавши, я був в Баранівському районі, спостерігав за виборами як журналіст, і до виборів дивився на ці всі події, і під час голосування я проїхав майже всі дільниці виборчі, і подивився, хто в комісіях виборчих. Ті самі обличчя, які були не перший рік, які звикли при будь-якій владі виконувати ту чи іншу команду ФАС. Через то на багатьох дільницях були затримки передачі голосів, ці протоколи з мокрими печатками до районної дільниці, територіальної комісії. Це не тільки в Житомирській області, так, такі відлуння є і по всій Україні. Так само, буквально ще вчора була інформація з Дніпропетровського району, Дніпропетровської області, що з 5 дільниць ще не надійшли протоколи з результатами виборів. Це говорить про те, що є штатні дільниці, які вносять ті чи інші корективи в ту чи іншу, для тих чи інших людей, які при владі, щоб отримати той чи інший результат, той, що потрібний. Але ж це громада має контролювати, громада має, люди мають цікавитись, хто буде у виборчій дільниці, хто буде відповідати за результати їх голосування, правильно? Це ж все обов'язок людей. Так, але на превеликий жаль, знову ж таки, кажуть, поки півень не клюне, люди сидять, мовчать. А я ліпше прийду, проголосую і піду пить по 100 грам. До тих пір, поки громада не прокинеться, поки громада активно не візьме, не буде брати участь під час виборів, під час підрахунку голосів, не бути в комісіях, то толку ніякого не буде. Так, ось ви говорите, що молодь втратили цікавість взагалі до політики після... Розчарувалися, так, у всьому, що так, відбувається то, що в Україні? Так, розчарувалися. Вони, знаєте, вони хотіли побачити якісь нові обличчя, але побачили ті самі нові бренди, але обличчя ті самі. Угу. Ну, от, насправді, на Майдані ми бачили, що молоді було дуже багато, і ми бачили, що гинули, по суті, молоді хлопці. І ось півтора року пройшло, жодних змін, люди вірили. І якось повернути взагалі ось цю віру у таке світле майбутнє, за яке взагалі стояли та гинули на Майдані, за яке зараз воюють на фронті? Розумієте, ми не маємо жити, наприклад, світле майбутнє. Ми маємо творити світле сьогодні. Тому що минуле, сьогодення і майбутнє – це все речі, які знаходяться в одній площині, в одній точці. Знову ж таки, я наголошую, має бути активність. І сьогодні, їдучи сюди до студії, мені зателефонували мої земляки старші, говорять, що люди прокидаються, хочуть згуртуватися, зробити одну єдину громадську організацію в районі для того, щоб контролювати владу. Але це пройшло 25 років після того, як я їм говорив, ще в 90-ті роки. Ну, от, взагалі, політика, от... Все відбувається так, як відбувалося завжди, так зараз. Ну, тобто, якась проходить акція, якась революція, ніби, знову ж таки, ми у щось віримо, знову ж таки, приходять одні і ті ж самі обличчя, знову розчаровують, знову ми йдемо на вибори і голосуємо за менше зло.
І нічого не зміниться. Ось як взагалі перестати голосувати за менше зло? Звідки взагалі взятися цим новим таким політичним ідеям? Так? Звідки взагалі це має взятися? Розумієте, цей процес тої чи іншої якоїсь революційної події має підпитуватися, підживлюватися щоденно рутинною працею. Угу. Якщо ми надіємося, що ми щось змінили і воно завтра буде безконтрольно рухатися в тому напрямку, що було проголошено, вибачте, цього ніколи не буде. Має бути завжди жорсткий контроль цього процесу. І коли цей контроль буде, тоді будь-хто, хто б не прийшов до влади, він би задумався над тими діями своїми, чи то на місцевому рівні, чи на районному, на обласному, чи на рівні держави. Просто у нас люди, не підіймаючи голови, по 10 годин працюють, так приходять в змучені додому, і у них виходить так, що немає часу або сил просто про це думати. Вони вмикають телебачення, дивляться Шустера і лягають спати, і так проходять. Ну, розумієте, знову ж таки, як ви кажете, не хочете думати, я хочу пригадати одну розмову свого заступника. На одній із таких гостин він був. І його колега по роботі сказав: Василю, день потрібно прожити так, щоб ввечері можна було гарно сходити на унітаз. Задумайтеся. Тобто вони живуть тільки раді того, більшість, на превеликий жаль, щоб ввечері сходити нормально на унітаз. До тих пір, поки ми будемо шлунко думаючи, думають тільки про те, що я перед цим сказав, ніяких змін не буде. Просто влада – це відображення суспільства, правильно? Само собою. Тобто ми самі винні в тому, самі що відбувається в тому, що так іде. І ще одне, якщо, знову ж таки, об'їжджаючи ці дільничні комісії, я спіткнувся з таким негативним явищем. Якщо згадати трудове законодавство наше, то там чітко написано, що під час на робочому місці пити не можна. Не? Це порушення трудового законодавства. Люди, які делегувалися на один день в роботу територіальних дільничних комісій, за цей день платили заробітну плату, вони так само знаходились на роботі. Але вже після обіду був такий гарний штин в цих сільських клубах, такого хорошого самогону. І було видно по обличчя, що вже клієнти дозріли. І ще одне, таке, що голови комісії запитували тих, що вже ходили, ти вже протокол підписав? Тобто, були підписані протоколи чисті. Про що це говорить? Що заперед планувалася та чи інша негативна дія по підбиттю підсумків. І ще слідуюче, коли я зайшов в адміністрацію Баранівську, і голови, я вже всіх бачив в обличчях, хто голова комісії, тому що зустрічався, реєструвався як представник Київської державної телерадіокомпанії, як журналіст на кожній дільниці. І вони на четвертому поверсі територіальна комісія, а на третьому адміністрація. Спочатку йдуть в адміністрацію звітуватися. Про що ми говоримо? Про яку чесність виборів? Яким боком районні адміністрації до виборів? Ви зрозуміли? Так, ви багато взагалі буваєте по районах, спілкуєтесь з людьми абсолютно різними. Так, взагалі, які ось, на вашу думку, в суспільстві настрої? Так, ось пройшло там півтора роки після Майдану. Про що думають, про що говорять, на що сподіваються, що планують робити? От дивіться, я буквально позавчора зайшов на Фейсбук, дивився, які там групи є, і наткнувся на групу «Імпічмент президенту». Група нараховує, по-моєму, десь біля 9 тисяч. Про що це говорить? Про що? Про що? Про те, що люди готові до якихось таких, щоб зміни відбувалися державі. Не просто заколиховувалися якимись ідеями, силовими методами, а щоб дійсно було покращення для кожного. Я розумію, що, як ми прекрасно знаємо, і люди на тому Хрещатику говорять, що Арсеній Петрович заробив свій перший мільярд. Я розумію, щоб наше з вами життя поліпшувалося, то той відсоток за те, що він гарно керує Кабінетом міністрів, хай збагачується. Ну коли люди стають убогими, коли заходжу в Житомирі в магазин, і бабуся запитує, по чим хліб? Я думаю, що в цьому питанні стояло все. Ну, от, насправді, виходить так, що українці навчилися за рахунок революцій або змінювати, або скидати президентів. Але так виходить, що будувати якусь нову систему, ламати стару систему і будувати нову систему, ось це не навчилось. Міняти президентів, ну, виходить так, що це неефективно. Ви розумієте, я ще пригадую 91-й рік, коли сталися ці події, 24 серпня,
Я зустрівся 3 вересня 91-го року з Левком Григоровичем Лук'яненком. Я на той час був голова районної організації УРП в Таращанському районі. Левко Григорович, є всі можливості змінити владу в позитив. Знаєте, що мені відповів Левко Григорович Лук'яненко, шановна людина? Федоре, у нас немає кадрів. Я говорю, в 17-му році прийшли з 3 класами освіти, забрали владу в руки. У нас люди були з вищими освітами. Ще на той час Українська республіканська партія – це була монолітна структура, яка могла робити все. Але, на превеликий жаль, їм, мабуть, дали тоді вказівку зруйнувати, але не сказали хлопці ФАС щось розбудовувати. Що з мене таке складається враження, як громадянина. І потім вже 20 років, 25 років ніяких змін. Одне і те ж саме. Зміни погіршують. Я пригадую, десь років 5 тому чи 6 збиралися декілька попередніх прем'єр-міністрів України, в тому числі Вітоль Павлович Фокін там був. Вони обговорили ситуацію. Каже, що при нас був дефіцит бюджету, були гроші зайві в бюджеті, зараз дефіцит бюджету. І кожного, кого знімають, біжуть до суду, відсуджуються. І Вітоль Павлович Фокін сказав, аби я знав, що така ситуація буде, я так само відсуджувався, тому що мені боляче за країну. А ось те, що президенти, оці колишні, от і Кравчук, і Кучма зараз приймають активну участь у домовленні, у мінських домовленостях і так далі, по вирішенню конфлікту. Взагалі, наскільки це нормальна практика, коли люди, які частково так брали участь у всьому, що вело до розпаду країни, зараз беруть участь у тому, що відбувається. Ви розумієте, дивіться. Той самий Леонід Данилович, Леонід Макарович Кравчук почав руйнувати наші збройні сили. Леонід Данилович Кучма так само приклав руку, особливо, як все-таки 9 років віддав Криму, і коли з Криму він виявив елітні війська, перевів Кіровоград, це вже так само була, на мою думку, і не тільки на мою думку, на нашу думку, що це була підготовка до анексії цього Криму. Чи мають вони моральне право після цього вести переговори від нас? Знову ж таки, люди говорять, що немає. От люди бачать це, так, і говорять, що люди не мають права. А ось реакція яка? Далі диван, це ж нікуди не доходить, так? Вони там виступають, їздять і так далі. Все, що відбувається в країні, знову ж таки, на це немає реакції. Поки ми не дочекаємось, поки спалахне така серйозна, жорстока знову революція, більш жорстока, ніж та, що була. Ми ще в 2013 році говорили, що якщо не змінить, то буде кровава революція. Воно не хочеться, розумієте. Але ці події, що є, наприклад, на сьогоднішній день, вони спонукають людей думати. Просто потрібно ж реагувати на кожну таку, здавалось би, невеличку подію, так? Якимись такими революційними спробами. А не потім, коли все це вже накопиться і вибухне таку серйозну революцію, це вже буде дещо таке інше. Я, до речі, двічі під час виборів зустрічався і з представниками ОБСЄ. Була пані з Канади і чех. Запитав я в чеха, а невже вам, як представникам Європи, хочеться, щоб в Україні знову спалахнула пожежа? Вони ні, не хочуть. Тобто вони хочуть спокою, як вже люди, де все устаканилося, і все нормально. Все тече, як річка, нормально, без ніяких великих хвиль, великих потрясінь. Так, ОБСЄ взагалі що робить для того, щоб нічого не спалахнуло? Адже, здається, що вони там просто як фільм дивляться. Ви розумієте, таке складається враження, що вони приїхали в якесь відрядження подивитись країну. От дійсно таке враження складається. І 70% там росіян в тому ОБСЄ. Це взагалі якийсь нонсенс, знову ж таки. Справа в тому, що українці дозволили себе дурити. Дозволяли, дозволяють, і здається, що будуть дозволяти, на жаль. І знову ж таки, я хочу сказати, те, що тоді побачив ці п'янки на цих дільничих комісіях, то я пригадав свого товариша Колю Білуса, який написав пісню, називається «Дві проблеми». Він там дві проблеми згадав – «Королацький жук» і «П'янка», а зараз нам потрібно писати три проблеми – «Королацький жук», «П'янка» і «Вибори». Такий спосіб, який вони проходять. Просто раніше такий український
пофігізм закінчувався лише тим, що просто влада укріплювалась на своїх місцях. А зараз ну, це вже переросло в те, що у нас відбувається на Сході, те, що щодня там гинуть люди і так далі. А цей пофігізм, він залишається. Ну, тобто він нікуди не дівся, нічого з того, що відбувається останні півтора роки наших людей, нічому не навчило. Так ніби там якийсь піднявся патріотичний дух там, минулого року, ще на початку цього, там фарбували мости і так далі. Реально ж ніхто нічого не робив. Ви розумієте, сьогодні, де, якщо допомагати на схід там, волонтерам, ті волонтери, що дійсно допомагають, особливо хто допоможе, як на мені, така організація є, 54 рази їздили туди з вантажами. Зараз я зібрати вантаж не можу, тому що Петро Олексійович Порошенко сказав, що війни немає вже, хоча там гинуть люди, хоча є певні потреби туди. Ну, він сказав, президент сказав, що нема, там все тихо. Люди вже осторонилися, на превеликий жаль. Там постійно виникають проблеми, постійно виникають ті чи інші потреби. Ну, а як щодо тієї ситуації, що волонтери, які такі публічні, які на виду, яких, в принципі, люди знають, багато хто з них пішов все-таки в політику, так? І на цих виборів вже йшов по списках партій і так далі, був обличчям де-де. Ви розумієте, таке складається враження, що більшість волонтерів, якісь політичні сили лобіювали, їх протовували, щоб якесь нове обличчя появилося. Я не говорю за всіх. Угу. Є волонтери, які тягнуть лямку, не світячись, які, я одних був, там зустрівся в Баранівці, які живуть в жахітливих умовах, але вони роблять справу. Угу. Дійсно роблять. Таких людей надо, в іншій країні якби вирігали, як зіницю ока, а в нас, на жаль, ні. Хоча така інформація є, що дехто з волонтерів, що ще там рік тому на пачку сигарет стріляв, машину купив, будинок побудував. Це так само є негативне явище, яке хтось бачить, через то до волонтерського руху має хто так боком ставиться. А яка ситуація взагалі зараз на Сході з тією інформацією, якою ви володієте, так, ніби у нас тут перемир'я і всі відволіклись на тему виборів? Ну, в мене свіжої інформації не володію, тільки недільної, але там втрати є. Угу. Тобто, втрати є. Знову ж таки, все продовжується. А ось, як на вашу думку, до чого все йде? Чого очікувати ось від цього? Ви розумієте, очікувати якогось, хочеться, щоб дійсно миром закінчилось воно, так? Але знову ж не так, як хочуть нав'язати. Просто да, що для України є мир? І якого миру ми прагнемо? Прийняти тих, що наших побратимів вбивали, і прийняти свої обійми, сказати, що все нормально, да? Які за чужі гроші повелися для того, щоб валити країну, то є неправильно. І ті люди, які загинули, рідні тих рідних не зрозуміють. Люди, які затіяли, верхушка, вона має бути покарана. Ну, тобто, а як тоді ось таким дипломатичним, на вашу думку, шляхом вирішувати конфлікт, то тоді потрібно виходить домовлятися з агресором, правильно? Так. Да. Тобто потрібно це робити. І про що говорити? Яку позицію Україна має витримувати по-перше, в цьому питанні? Неодноразово тут говорив, що потрібно домовляти, щоб люди домовилися на нижчому рівні. Звичайні громадяни, які мешкають на території ЛНР, так званий, і ДНР. Угу. Що вони прозріли до цього. Але знову ж таки, ці події, які є тут зараз в Україні, вони не спонукають людей по-іншому думати на тій стороні. Це я не говорю ще вже про те, що просто люди півтора року живуть під окупацією, і взагалі вони думають про те, як би там жити нормально, більш-менш, де взяти харчування, одяг і так далі. Але ж і ця цінова політика, яка зараз у нас, дивіться, кілограм цибулі 12 гривень. Угу. Кілограм капусти 10 гривень, морква 11 гривень. Цей звичайний український борщовий набір, він виріс 4 рази. Угу. 4. Ну і можна, в принципі, зрозуміти тих людей, які на Сході, що вони там в Україну не хочуть. Ну вони дивляться, що відбувається в Україні, правильно? Ну там, ви розумієте, тут інформацію звідси трохи мають, далі та інформація, яка нав'язується ззовні із Росії, угу. Між цими ця інформація їх полонить. Для того, знову ж таки, потрібна голова для того, щоб нею думати, а не тільки просто в неї їсти. Ну просто те, що та інформація неправдива і там така пропаганда досить серйозна, це одна справа. Але ж ну, Україні нічим відповісти. Яка от нічим крит, де в картах? Нічим крит. Да. Само собою нічим крит, тому що знову ж таки, одні збагачуються, а одні живуть. Як таракани, нижче плінтуса. Угу. Ось вони говорять, ті, хто були противниками Майдану, говорять, ну ось прийшов ваш Майдан, ось півтора роки прийшло, ну що?
Вже два. Ну, по суті, вже два, так? Через три тижні вже буде там 22 так, листопада, да. Коли цей Майдан полком розпочався. До тих пір, поки не буде, знову ж таки, позитивних зрушень, толку не буде. Да, ми маємо говорити, від але кого мають вони йти, ці зрушення? От я знову ж таки спілкувався з колегами, колишніми викладачами своїми, каже, ну там же поки наверху не захочуть. До тих пір, поки, знову ж таки, люди не будуть вимагати, щоб захотіли. Знаєте, я з аксіом статіки, що кожна дія викликає рівну протидію. Uh-huh. Якщо вас ріжуть без ножа, і ти ніж іде як масло, вас і далі будуть топити. Угу. А от яким чином протидіяти, з чого взагалі почати? У нас люди, по великому рахунку, ось, окрім таких мітингів і революцій, не знають, яким чином, як згуртувати, що конкретно робити, куди для йти. Того, дивіться, є цілі інституції і технології для того, щоб роз'єднати людей. Скільки там? 250 пошти партій, да? Угу. Якщо, нас, якщо щоб партії були повноцінні, то нас людей в три рази менше, ніж повинно бути в кожній політичній партії. Угу. Скільки в нас конфесій? По релігіях розвели, по громадських організаціях. Є однакові громадські організації 10-15. Так, політичні партії, знову ж таки, це немає якісь, щоб вони ідеологічні були. Одна тільки була комуністична партія, яку відстоювала якусь ідеологію. Далі немає. Да, Українська республіканська була там 90-ті роки. Де? Немає, да? Мені, до речі, та республіканська платформа, яка йшла там в Житомирщині, до речі, чому я там був, тому що мене попросили допомогти. Знову я побачив там і адміністративний вплив, тому що першим номером республіканської платформи легенда розвідки Леонід Климчук був, 54-й розвідбат окремий. Ну, він мало з ким зустрічався з виборцями, тому що він після цього очолив зараз розвідку ВДВ, а генерал Забродський йшов першим номером від «Солідарності» в області. І він то в комуні відрядження пішли, то в інше місто не пускає, хоча по закону там 10 днів потрібно дати було. То це адміністративний тиск, само собою адміністративний тиск. Ну, у нас люди ось відповідають, ну, ми, у нас якась ініціатива є, ми там, у нас якийсь рух, ла-ла-ла, і хочемо йти на вибори. Але нас, ну, цим адмінресурсом, грошима і так далі, задушили, задавили бікбордами, нас ніхто не знає, ніхто не бачить, ніхто не чує. Бікбордами, якщо є ідейні носії, люди ці ідеї, грошей великих не потрібно. Знову ж потрібно бажання. Я побачив, як в цьому Баранівському районі воно йшло. З тим тиском, фальшовою неможливістю зустрітися, все рівно хлопці там в районну раду пройшли. І непоганий результат вони взяли з першого разу на рівні області, але 5% партія не пройшла, і вони пролітають мимо каси. Тому що не в кожному районному центрі було перекриті дільниці, не був закріплений за дільниці, за територією той чи іншої депутат, який відповідав. На превеликий жаль. І люди бачили, що там написано 7-й номер, але немає там району, що й вони... Забудь закон, а що там немає, на тому це закінчиться. А потім через неділю-дву починають чухати репу. Ну, пізно, розумієте? Угу. Пить боржом, і печінка вже випала. І от ми за теми побачили, що ну, дійсно гроші не завжди вирішальну роль грають. Люди ніби мали голосувати вдумчиво, але... Да, а проголосували думаючи. Да? Проголосували це... думаючи, так. Да. Але знову ж таки, бачите, появився цей рух за реформи в Києві. Так, ага. То і... Пішли хлопці від руху в депутати, і вони поєднали Думчева з рухом тим, що старим, і голосували проти них. Тому що асоціація Думчева була домінантою в цьому. Ну, в принципі, ось на цих виборах, знову ж таки, була ставка на такі старі перевірені обличчя. Не те, що перевірені, а засвідчені. Да? Тобто ти тих, кого люди вже знали. І ну, це все було так по класиці. От дивіться, те, класика там 90-ті роки була. Давай виберемо тих, що були при владі, вони накралися. Да? Зараз новий пішов якийсь як вислів. Давайте виберемо тих, що знаємо. Угу. Да. Тобто вони посіяли це зерно, і вони там з голови, а знаємо, того не знаємо, давай виберемо. Та ладно. Та ладно, що там вчора ходив з ленточкою Короладською, сьогодні він вже в блоку Петра Порошенка, такою, до речі, бачив я там. Угу. Я фотографія він. Ходить з короладською стрічкою цією, і вже він ну, просто, вже, типу, хоче ну, по-новому. Те, що мені так не зрозуміло, люди, які ходили минулого року з такими українськими стрічками, тобто ніби так просвітилися. Ну, ж таки, одне і те ж саме, ну, нічого не хочуть думати, пішли так, ага, так, у мене по району той висить, на всіх бікбордах піду. Галочку поставлю і все. Але, знову ж таки, громада має мінятися сама.
не чекати, що їх хтось прийде, щось зробить, і Україну дійсно спасе громада, нормальна територіальна громада, але знову ж таки, щоб в неї були повноваження розпоряджатися тими ресурсами, які були в межах тих сіл і колгоспів, які були раніше. Тому що звідки брати кошти для вирішення тих чи інших соціальних питань? Хтось дасть зверху, а зверху де береться? Хорош, ми вже скільки напозичалися кредитів, ми довольні, що нам хтось дає, а хто буде віддавати? Чим будемо віддавати? Ну, люди будуть віддавати. Тобто це йде таємно, нашу думку, це йде таємний розпродаж України. А цього не хочеться. Пан Федоре, я дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був громадський активіст Федір Милевський. Після невеличкої паузи в нашій програмі «Інший гість». Дочекайтеся.